Вчора я посушила полуничку. Це вже буде полуничка з грядочки. Дуже гарний колір у неї був, аж такий темно-червоний. Під назвом бананчик. Якщо сказати чесно, то полуничка дуже має такий аромат, як полуничка дійсно. Ну, ще це все від сорта ще залежить. А отаку, як вона висушена, сушилась вона десь 9, мабуть, часов. Температура 50 градусів була. І я спробувала її. Вона чимось схожа мені на ківі, тому що все одно кислота лишається. Банан мені більше подобається. І ананас більше подобається. І от дуже багато кісточок. Коли вона висушилася, нарізала я на слайдері її, то дуже колір гарний, аромат, як я ще сказала.